Короче, знову ми прямій. Хто там базарить? Добре, я думаю, ви всі бачили, що тільки що відбувалося, що хотів Геннадій Москаль, лисиця, паскудна, не вибачуюся з хлопцями перед героями. Хотів нас завести в якісь там демократичні свої, там бюрократичні процедури. Ми його, м'яко кажучи, послали. Тут є багато громадських, ну багато, багато ходить, каву п'ють, є громадських активістів місцевих, Ужгороді. Є людина, наприклад, яка ну, запропонувала, що вони беруть на ініціативу свої руки. Готують завтра. Ми готуємо підписний лист, збираємо підписи, подаємо підписний лист в обласну раду, в міську раду з вимогами, щоб дані ради звернулися до президента, щоб останній подав відставку як гарант законності і конституції, якої у нас немає і яка у нас є тільки незаконність. Оскільки Геннадій Геннадійович, у нас є докази, він кришує нашого міського голову з політичних мотивів, розкрадаються кошти, значить, це в нас уже дістало, ми ходимо, ми порушуємо кримінальні справи. Злочинці далі продовжують працювати в органах місцевого самоврядування, це нас не дістало. Це юридичні методи не працюють. Ура, не працюють. Ура, я давно казав. Ми звертаємося до обласної міської ради, відкрити підписний лист і будемо вимагати, щоб ці ради звернулися до президента про відставку. Це ні в які ворота вже не лізе. Все. Добре, ще два слова. Вчора було в Тячеві, сьогодні в Ужгороді. Люди, піднімайтеся в обласних, у районних, в селищних центрах, ідіть до своїх рад, до своїх депутатів. Просто пишіть, вимога одна, підписуйтеся і несіть до голів ваші звернення. Нехай ставлять на голосування питання про відставку президента. Приходьте на ту сесію, беріть камери і знімайте, щоб потім, коли все ж таки ми переможемо, а ми 100% переможемо, щоб знати, яка людина як ставилася до того, що сьогодні відбувається в Україні. До побачення. Не дамо більше бариги розкрадати наш край через цих своїх посередників. Так що збираємося всі. І до перемоги. Проти а ми перемоги. Йдемо думати, що робити далі. Пізніше вийдемо. Все, друзі, вдячні вам. Коротше, там пишуть, герої не вмирають, але після і не воюють. Поки що ми лишилися живі, ми мусимо воювати. Коротше, я довольний, бо признали юристи, що юридичні методи не діють. Лишаються лише наші жорсткі і радикальні. Готовтеся, збирайтеся, гуртуйтеся, так, ну, бо Ужгород далі, навірно, є Березним, Зайвими і Перечином. Хана, давайте, все, коротше. Все, всі пока.